душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Переможці першого туру обласного огляду конкурсу «Лесина пісня», присвяченого 145-річчю Лесі Українки, вибороли право виступити у фіналі саме в день народження поетеси. Фінальний тур відбувся у залі обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, організатора конкурсу. В цьому році в нас більше 70 учасників заявлено, одиниць мистецьких. Це і вокал, і хореографія, і художнє слово, звичайно, і інструментальний жанр, і декоративно-ужиткове мистецтво. Нетішинська міська художня школа представила на конкурс картини своїх вихованців і викладачів художньо-графічного та декоративно-ужиткового мистецтва. Сюжети картин пов'язані з образом та творчістю Лесі Українки. В ужитковому жанрі переважають дизайн одягу і вишиванки. Незважаючи на те, що такий скрутний час, ось мистецтво, воно якби і було колись, і зараз воно розвивається і має великий попит, і має велике значення в нашому житті, тому що навіть і діти, які наші займаються, наші вихованці, вони, дивлячись телевізор, бачать одну картину, а приходять до нас, малюють зовсім своє бачення, як вони бачать, наприклад, навіть ту саму війну, яка зараз є там, на Сході. Участь в конкурсі взяли близько 70 аматорських колективів краю.